Без вигаданого сценарію та акторів – лише реальні долі людей. З початку жовтня та до кінця грудня ці життєві історії мандруватимуть Україною. Адже саме 3 місяці триватиме мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Вказують документальні фільми про права людини. Це фільми з 94 країн світу. Режисери різних країн віддали свої фільми на цей фестиваль, щоб ми змогли їх оцінити. Крізь ілюзії – така центральна тема 13-го фестивалю документального кіно. Адже, кажуть організатори, нині країни, народи, в тому числі українці, позбуваються своїх химер. Цього року фестиваль зможуть побачити жителі більше 250 міст та містечок України. Фестиваль помандрує в різні міста, в села, в селища. Покази будуть відбуватись на базі громадських організацій, державних установ, шкіл, бібліотек, книгарень і інших закладів. Не залишається осторонь і Хмельниччина. Документальне кіно у нас показуватимуть з 2 до 24 листопада. Та ми вирішили підібрати так специфіку фільмів, щоб більше молодь залучати до документального кіно про права людини, тому що, знаючи права людини, ми зможемо їх захистити. Мандрівний, аполітичний та немає комерційної складової. Тобто кожна людина має змогу безкоштовно подивитися сучасне документальне кіно. Вхід вільний, ніякої плати за фільми немає. Графіки і афіші ми старались розмістити якомога більше. Як ви бачите, і на сайтах різних засобів масової інформації, на нашому сайті. І афіші також надруковані ми розмістили по багатьом установам. Тому всіх запрошуємо, приходьте. Опис документальних фільмів та графік їх показу розміщені на офіційному сайті фестивалю. Таким чином, кожна людина може обрати кіно, близьке саме їй. Тетяна Кукуріка, Богдан Любоченко, Сергій Рябчинський. Новини телеканал «Ті8+.»